от про те, скільки вже шкіл мають у своїх укриттях Wi-Fi, поговоримо з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, пане міністре, вітаю вас. Вітаю. Навчальний рік триває вже 2 тижні, і новим форматом стало навчання в укриттях. Чи вдалося організувати Wi-Fi для освіти? І скільки шкіл вже підключили? Да, ми отримали 5000 заявок щодо підключення Wi-Fi і вже допомогли майже 2000 шкіл підключитися до Wi-Fi. І зараз працюємо з провайдерами для того, щоб підключити інші школи. Від сьогодні всеукраїнська школа онлайн оновлює навчальний контент. Обіцяють безперервний доступ до навчання для учнів 5-11 класів. Яким чином організовано процес на сьогодні і що змінилося в порівнянні з минулим роком? Да, хочу нагадати, що під час COVID-19 ми запустили, коли почалася пандемія, з Міністерством освіти всеукраїнську школу онлайн. Це платформа, де є кілька тисяч уроків, відеоуроків, починаючи з 5 по 11 клас, і вони постійно оновлюються. Також ми окремо навчали вчителів, щоб вони вміли навчати онлайн наших з вами дітей. І зараз, до нового року, ми ще 1000 уроків додамо на цю платформу, додаємо спеціальні тести. Тобто на сьогодні 80 викладачів працюють над тим, щоб оновлювати контент, розвивати його, і діти могли навчатися навіть онлайн і отримувати найкращі знання. Пане міністре, а що з доступом до онлайн-навчання на деокупованих територіях? Чи ведуться якісь роботи для того, щоб тих дітей, які там знаходяться, на жаль, теж долучити до українського навчального процесу? Так, звичайно, дітки з тимчасово окупованих територій можуть навчатися онлайн. Якраз в першу чергу і для них ми робимо цю платформу, щоб вони могли навчатися, вони не відставали від ключової програми, поки наші Збройні Сили будуть деокуповувати. Ви підписали указ про оновлення навчального предмету інформатика. Це частина проєкту з трансформації IT-освіти в Україні. Що вивчатимуть діти в школах? І які, на які зміни чекають? Як давно було заплановано зробити такий проєкт? Да, ми робимо предмет інформатики більш технологічний, тому що світ дуже швидко розвивається. І зараз, коли є інтернет, діти можуть більш ефективно навчатися через інтернет. Потрібно створювати культуру використання інтернету. І для цього ми розвиваємо і оновлюємо предмет з інформатики. Ми зараз відібрали 50 шкіл, де ми будемо навчати цьому предмету, там будуть знання більш ширші, ніж були до цього. Не просто якісь базові фундаментальні знання, а також як правильно навчатися, які є для цього можливості, базові знання з програмування, школа цифрової грамотності. Тобто наше завдання – створити онлайн-платформу, де постійно буде оновлюватися контент, вчителі будуть допомагати вивчати цей контент, і наші діти будуть завдяки цьому предмету більш залучатися до правильної ефективної культури використання інтернету. Ну скажіть, будь ласка, а що ж тоді мета такого проєкту? Тобто, якщо розглядати це як процес, який буде продукт? Тобто, ви вважаєте, що всіх українських школярів дійсно потрібно зробити айтішниками? Не обов'язково ставати айтішником. Дуже важливо навчитися правильно використовувати інтернет, тому що є дуже багато різних безкоштовних освітніх програм. І про це також можна дізнатися на цьому курсі і почати навчатися. Також ми будемо навчатися базовим правилам, як створювати продукти і запускати. Зараз кожний бізнес, який швидко капіталізується, це технологічний бізнес. І неважливо, в якій саме сфері він розвивається. Тому будемо навчати проєкт-менеджменту, базовим знанням. Тобто давати таке, знаєте, більш широке розуміння, як розвивається технологічний світ і які в ньому є можливості. Ви згадали про, от буквально ваша цитата, правильно використовувати інтернет. Чи планується, можливо, якийсь, ну, курс, чи, можливо, частина якогось курсу для те, що називається інтернет-медіа, медійна грамотність? Чи працює ваше міністерство, чи, можливо, у колаборації з іншими міністерствами над цим?
Да, звичайно, обов'язково буде блок про те, як безпечно використовувати інтернет для того, щоб не потрапляти в різні такі, скажімо, прикрі ситуації, яка культура використання інтернету, що можна відправляти, як на які повідомлення не реагувати, для того, щоб не було там якихось наслідків поганих. Тобто, звичайно, що така базова з точки зору онлайн-безпеки інформація і модуль буде в цій програмі. Ну так, я думаю, що ще й медійникам потрібно долучитися для того, щоб розповідати, як не потрапляти на гетшок російської пропаганди, якої зараз в інтернеті більше, ніж можна собі уявити. Ну, а скажіть, будь ласка, можливість вивчати IT-фахи, спеціальності зараз є у дорослих. Розкажіть, будь ласка, про проєкт IT Generation, про які можливості варто знати, які курси пропонує уряд та як до них долучитися можна. Да, IT-галузь – це єдина галузь, якщо порівнювати з минулим роком, вона зросла на 23% навіть під час війни, і все більше і більше вакансій з'являються в IT-компаніях, тому зараз це ринок, де можна себе знайти. І ми запустили такий проект IT Generation. Це проект для свідчерів, тобто для людей, які не працювали в IT, не мають IT-освіти, але хочуть увійти в IT. І таким чином ми 2000 українців навчимо безкоштовно, наші партнери будуть сплачувати за навчання. Ми відібрали разом з IT-кластерами освітні програми, курси, ЕТ-компанії, які будуть навчати. І зараз вже вони стартують навчання. Взагалі бажаючих дуже багато, ми будемо і залучати кошти для наступних етапів розвитку цієї програми, тому що ми більшість всіх цих проєктів робимо, ну, 100%, скажімо, всіх цих проєктів робимо без державного бюджету взагалі, завдяки залученню різних партнерів, бізнесу, міжнародного бізнесу, і тому ми також будемо і цю програму розширювати, щоб десятки тисяч українців могли безкоштовно навчатися і потрапляти в IT. А, пане міністре, скажіть, будь ласка, яке майбутнє у цього проєкту? Чи може він перерости у щось більше? Війна, ну, не назавжди, українська перемога таки буде. А що після перемоги? Це буде такий собі допоміжний проєкт для громадян, які хочуть знайти там, чи отримати нову роботу, новий фах? Чи, можливо, на цій базі можна буде будувати дещо більше, наприклад, університет айтішний для України? Да, ми за те, щоб в Україні з'являлися не тільки там, знаєте, державні університети, а за те, щоб заходили з усього світу сюди компанії, створювали освітні програми, щоб була конкуренція, було багато таких програм. Тому ми з одного боку запустили Дія Сіті, це спеціальний податковий правовий режим для того, щоб IT-компанії заходили в Україну. А з іншого боку, ми і через цифрову освіту, і ви бачите, і через шкільну освіту, і через університети, і через IT Generation розвиваємо українців, щоб вони поступово дізнавалися, як працюють взагалі технології, як працює технологічний бізнес. Тобто наше завдання максимально попливати на освіту в Україні, щоб люди зрозуміли, що майбутнє за технологічними компаніями, що для того, щоб створювати або працювати в технологічних компаніях, повинні бути такі-та навички. І з самої школи, з самого початку ми будемо інтегрувати різні предмети для того, щоб українці випереджали в інші країни в конкуренції за створення продуктів, за їх капіталізацію. Пане міністре, ще трохи є часу, і я би хотів, от ви згадали про те, що держава за це не платить, а платять партнерські партнери, ви так сказали. А чи можу я поцікавитися, які це партнери, що це таке, компанії, фонди? Так, це і благодійні фонди, і міжнародні донори. Наприклад, криптобіржі, наприклад, ось останній проєкт IT Generation ми робимо разом з Binance, це одна з найбільш капіталізованих в світі компаній, яка займається віртуальними активами. USAID нам допомагає для курсу з інформатики, швейцарський уряд. Тобто ми залучаємо партнерів, яким цікава освіта, які хочуть розвивати Україну завдяки освіті, і залучаємо в наші проекти і спільно з ними реалізовуємо. До речі, ми ще з вами не проговорили, але ми також запустили разом з українською продуктовою компанією Genesis для університетів безкоштовний курс створення та розвиток IT-продуктів. І вже 70 університетів доєдналися до цієї програми, і студенти почнуть вивчати, по суті, знання в напрямку створення розвитку продуктів. Тобто продукт-менеджмент, проект-менеджмент. Бачите, у нас така екосистема. І в школі предмети оновлюються з інформатики, з'являється предмет в університеті про створення та розвиток IT-продуктів. І для свідчерів, люди, які закінчили, але не IT-спеціальність, є можливість увійти в IT.
Пане Михайло, звісно, мій гуманітарний розум ще й кричить мені, значить, а де ж гуманітарна освіта? Ну, це точно питання не до вас. Напевно, вам треба стати рано чи пізно міністром освіти, тоді це буде питання до вас. Я наразі вам дуже дякую за ваш час і за вашу роботу, дякую. Бо вона, по-перше, дуже важлива, а по-друге, ну, реально чудова або суперова, як кажуть, на заході нашої країни. Я дякую вам за цю розмову. Це Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України у нас на зв'язку. Дякую ще раз вам. Гарного дня.